Шановні колеги, Цабаль Володимир, фракція «Голос», секретар бюджетного комітету. Щойно Верховна Рада прийняла закон про бюджет 249 голосами. Це зміна до бюджету, те, що всі називають секвестр. Фракція «Голос» голосувала проти такого бюджету з трьох причин. По-перше, цей бюджет досить нереалістичний. Що я маю на увазі, в цьому бюджеті ми збільшуємо видатки на 7%, в той час як дохідна частина зменшена всього на 11%. Це при тому, що ще до кризи доходи впали на 15%. Тобто, що це означає? Що ми нереалістично завищили наші доходи, а видатки, незважаючи на те, що криза, вони збільшені. Там всі ми розуміємо, що коли в звичайного громадянина України скрутна ситуація, він зменшує, скажімо так, в нього зменшуються доходи, він видатки ріже, а ми їх збільшили. Друге, він несправедливий, цей бюджет. В цьому бюджеті ми говоримо, що там були деякі зменшення, але там одним зменшили, іншим збільшили. Наприклад, МВС збільшили на 195 мільйонів фінансування, а фінансування шкіл найменш забезпечених на 1 мільярд зменшили. В цьому бюджеті зменшили в 3 рази фінансування на покращення кваліфікації лікарів. В цьому бюджеті збільшили фінансування реструктуризації вугільної галузі. Тобто ми бачимо, що досить несправедливо і незрозуміло відбулись оці перерозподіли. І третє, найважливіше, цей бюджет не відповідає світовим практикам, що має робити уряд під час кризи, як уряд має допомагати економіці відновитись. Що роблять світові країни? Ну, провідні світові країни. Вони збільшують капітальні видатки, дороги, школи, лікарні. Ми їх зменшили. Попередні уряди так само завжди робили. Попередні уряди в першу чергу зменшували капітальні видатки. Але це не відповідає економічній теорії і кращим світовим практикам. Далі, друге, що роблять? Стимулюють бізнес пільговими кредитами. Цього в цьому бюджеті немає. Третє, що роблять світові уряди, вони стимулюють споживання. Це єдине насправді, що є в цьому бюджеті, але споживання стимулюється тільки, скажімо так, для вибраних галузей, таких як МВС і так далі. І останнє, найголовніше. Проголосувавши за цей бюджет, ми самі себе обманули. Чому? Тому що в цьому бюджеті вже закладене збільшення фінансування, міжнародне фінансування в 1,5 рази. А я вам нагадую, що навіть ті 5 з лишнім мільярдів, які ми очікували від МВФ навіть до цього бюджету, а зараз там більше 8 закладено, навіть ті гроші МВФ нам не дасть без голосування закону про банки. Відповідно, закон про банки ми не проголосували, а бюджет, де вже це фінансування очікується, проголосований. Тому логіки в голосуванні за такий бюджет, який умовно через 2-3 місяці в будь-якому випадку доведеться переглядати, я, моя фракція «Голос» і більшість фракцій, крім «Слуги народу» і депутатської групи «Довіра», не побачили. Дякую за увагу.